Усім привіт, друзі! ZPass представляє передову технологію, призначені для спрощення та підвищення безпеки обміну даними в інтернеті. Використовуючи блокчейн Aleo, наше рішення ставить на перше місце конфіденційність користувачів і безпеку даних за допомогою передової криптографії з нульовим рівнем знання ЗК, що забезпечує децентралізовану перевірку особистих даних. На основі цієї статті ми будемо розповідати про всі деталі. Традиційна система довіри покладається на фізичне пред'явлення перевірених документів, однак цей процес часто розкриває більше інформації, ніж потрібно. Наприклад, підтвердження вашого віку в нічному клубі показує не лише те, що вам 21 рік, але й розкриває вашу точну дату народження, адресу та несуттєві деталі, такі як зріст і колір очей. Аналогічно, онлайн-сервіси можуть запитувати непотрібну інформацію, наприклад, повну інформацію про кредитну картку, або повний кредитний звіт, що створює ризики фінансового шахрайства та розкриття непотрібних даних. ZPass, в свою чергу, революціонізує перевірку особи в інтернеті, поєднуючи автономні та онлайнні робочі процеси. Замість того, щоб безпосередньо в інтернеті завантажувати собі особисті документи, ZPass дозволяє користувачам завантажувати їх на свій приватний пристрій або сервер. Згодом користувачі можуть створити доказ, що підтверджує автентичність їхньої інформації, не розкриваючи власні документи або сторонні персональні дані. Цей доказ може бути переданий верифікатору, який може підтвердити відповідність користувача вимогам верифікації, не дотримуючи доступу до його конфіденційності даних і не зберігаючи їх. Такий підхід підвищує безпеку та конфіденційність у процесах перевірки особи в інтернеті.